Змагання проходили у кілька турів, де школярі та курсанти демонстрували вправність у розбиранні та збиранні автомата Калашникова, спорядженні магазину і стрільбі з пневматичної гвинтівки, а ще у підтягуванні човниковому бігу та піднятті гирі. Ми показуємо кращий приклад, кращі досягнення і наші, і їхні. Це, звичайно, активізує, стимулює кожного нашого молодого чоловіка. Якщо ми показували зараз, наші дівчата отримали призові місця по стрільбі по місту, то це спонукає всіх також виступати і показувати такі ж результати. Хлопці змагаються на рівних, кажуть організатори. Для школярів це можливість самоствердження, для курсантів – перевірка сили військових умінь. Саме ось такий ось змагальний дух дає їм можливість показати себе, свою наснагу, свої можливості, силу, вміння в військовій справі. І це спонукає учнів до певних дій, це спонукає їх до того, що вони в майбутньому дійсно вибирають, можливо, не всі військову професію, але вони вибирають здоровий спосіб життя, вони вибирають ті цінності, які сьогодні потрібно людині. Ті курсанти, які прийшли, вони зовсім недавно, півроку, самі були такими школярами, як і всі ті, що тут є. А вже ж цікаво, по-перше, згадати ті часи, коли вони були дітьми, вже вони не діти, бо виконують чоловічі завдання, ті, які пов'язані з охороною майбутньому державного кордону. Дуже цікаво. Повболівати за хлопців прийшли старшокласниці. Кажуть, цікаво подивитися і на однокласників, і на гостей військових. Кожній дівчині хоче, щоб з нею була поряд людина, яка завжди її зможе захистити і так далі. Тому, ну, я думаю, все-таки нам це цікаво. Завжди цікаво подивитися на те, як наші хлопці, 10-класники, 11-класники, готові, так скажемо, бути сильними чоловіками вже, самодостатніми. І завжди цікаво подивитися, як вони будуть почуватися у колі інших, таких ж самих сильних і вже самостійних чоловіків. Свою військову виправку під час змагань продемонстрували і службовці бригади спецназу. Такі спортивні зустрічі у навчально-виховному комплексі збирають вже 18 років. Обіцяють збирати і надалі, аби діти мали з кого брати позитивний приклад. Анна Чешук, В'ячеслав Добровольський, Подільська панорама.